Вітаю в ефірі новини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. Співробітник «Укртелекому» закрили люк, який 1 грудня потрапила дитина. Про це сьогодні журналістам Суспільного повідомив речник підприємства. Самовідвод судді апеляційного суду у справі про напад на волонтера Дениса Барашковського. У Державній службі з надзвичайних ситуацій презентували словник фемінітивів. Каналізаційний колодязь, у який впав 6-річний хлопчик, перебуває на балансі «Укртелекому». Цю інформацію підтвердив речник публічного акціонерного товариства Михайло Шуранов. На колодязь встановили нову кришку. Перевіряємо регулярно стан люків. Це робиться декілька разів на рік. Але проблема в тому, що якщо крадуть, то вкрасти можуть будь-яку ніч. Тут потрібна дійсно увага місцевої громади. Ситуація, яка сталася 1 грудня з дитиною, яка попала в люк, жахлива, дуже неприємна. І ми докладаємо, зараз мої колеги спілкуються з родиною цього хлопця, який потрапив у люк, докладаємо всіх зусиль, щоб в них була необхідна підтримка. Люк, як тільки ми дізналися, що цей люк відкритий, він був вже наступного дня закритий, ми це проконтролювали. Нагадаємо, 1 грудня на перетині вулиць Ліскової та далі 6-річний Денис Чиненко впав у каналізаційний колодязь. Дитина отримала колоту рану голови. Наступного дня у інтерв'ю для нашого телеканалу мати хлопця Вікторія Чиненникова сказала, що має намір подати на «Укртелеком» до суду. Сьогодні у апеляційному суді Миколаївської області розглядали апеляцію Сергія Дніжка та Геннадія Сидоренка, яких обвинувачують у нападі на активіста Дениса Барашковського. Засідання відклали через самовідвід одного з суддів Миколи Міняйла. Дату наступного розгляду поки не призначили. Заявляю самовідвід, оскільки я приймав участь на досудовому слідстві, що є підставою для того, щоб суддя повторно розглядав дану справу. Нагадаємо, 12 квітня 2017 року у Миколаєві невідомі у двері будинку по вулиці Адмірала Макарова напали на волонтера Дениса Барашковського. Проти нього застосували газовий балончик та травматичний пістолет. 26 липня 2017 року Центральний районний суд Миколаєва визнав винними у скоєнні цього злочину Сергія Дніжка та Геннадія Сидоренка та призначив їм покарання. 6,5 років ув'язнення. На це рішення підозрювані подали скаргу до апеляційного суду Миколаївської області. Миколаївські лікарні отримали гуманітарну допомогу з нідерландської клініки Сент Янс Гастхейс у вигляді 156 медичних багатофункціональних ліжок завдяки ініціативі фонду «З добром до людей». Лікарні швидкої медичної допомоги – одна з них. Сюди доставили 48 ліжок, планують ще 23. У фонді лікарні 300 ліжок. Більшість з них не замінювалися з 70-х років. 48 нових ліжок розмістили в реанімаційному, хірургічному та гінекологічному відділеннях. Кроваті в дуже доброму стані. Вони мають всі функціональні можливості, які передбачаються медичними ліжками. Це зміна положення пацієнта в ліжку, це комфортні зберігання комфортних умов для хворих, які знаходяться в тривалому коматозному стані. Ці ліжка не тільки додають комфорту хворому, але вони допомагають персоналу виконувати свої прямі функціональні обов'язки, процедури, які мають виконуватись безпосередньо у ліжку з хворим. Чоловік, який, ну скажімо, ослаблен в связи з патологією або перенесеною операцією, значить, він може сам собі вибирати положення, яке согласував з врачом, якщо немає ніяких противопоказань для змінення положення, він може сам собі регулювати. Чим були плохі кроваті, які не є функціональними? Чоловік, який лежить в постелі, здоровий, без патології, через неділю він перетворюється в больного чоловіка. Тому що само знаходження в постелі длительне вже приводить організм до того, що він починає істощатися. Первое, да, что есть, это подъем головного конца. Человек, не вставая с постели, может принять положение сидя для того, чтобы почитать, для того, чтобы принять пищу. Ну и элементарно даже для обеспечения средств гигиены своей, побриться, умыться и так далее.
Усі ліжка вже використовуються. 45-річний Анатолій Куза знаходиться в лікарні другий день. Вперше на стаціонарному лікуванні і на новому ліжку. Ну, тут я зовсім недавно оказався по причині. Тут я нещодавно опинився через захворювання шлунка. Якраз коли я потрапив до лікарні, надійшли ці ліжка. Я дуже радий, тому що ліжко дійсно дуже функціональне, дуже хороше, в порівнянні з тими, які тут були раніше. Ліжка дуже гідні своєї уваги. Ліжка з Нідерландів надійшли без матраців. Їхнє законодавство передбачає утилізацію матраців, які не використовуються. Одне з миколаївських підприємств пошило їх на благодійних засадах. Примірно, да, хочу показати матрас, який зараз нам буде гуманітарної допомоги, оказала компанія «Вілан». Вона дала нам ті матраці, які зараз можна швидко зробити, для того, щоб обезпечити хоча б мінімальний комфорт больних на этой кровати, потому что, опять-таки, те матрасы, которые использовались на старых кроватях, вы видите их толщину, и говорить, что на жестких кроватях с такими матрасами было бы, наверное, невозможно находиться. Ініціював отримання гуманітарної допомоги миколаївськими лікарнями за підтримки благодійного фонду «З добром до людей» Михайло Трафанюк. Шукав спонсорів, літав до Нідерландів для оформлення необхідної документації. Це кровати із клініки в голландському місті Вейерт. Це ліжка з клініки в нідерландському місті Вейерт, які були в ході ротації техніки в Нідерландах віддані Україні. Це не списані ліжка, як деякі мережеві дотепники давали їм статус. Ці ліжка були у вжитку з відсотком зносу, але вони повністю робочі. В чому, в принципі, зараз переконалися лікарні, куди вони поїхали. Припідняти, погодувати, поставити – все це на кнопках. Це полегшує працю персоналу та робить її більш осмисленою. Це не унікальність, це маленький крок до рівня мінімального, яким повинен користуватися як пацієнт, так і медперсонал. Взимку 2019 року планується чергова гуманітарна допомога з Нідерландів у вигляді 150 медичних ліжок. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві запустили інтерактивну мапу пунктів прийому вторинної сировини. Мета – запровадження на території міста системи роздільного збору твердих побутових відходів. За ініціативою комунальної установи Агенція розвитку Миколаєва та за підтримки спеціалістів комунального підприємства «Міський інформаційно-обчислювальний центр» на мапу нанесено 250 відповідних міток. Дані про розташування об'єктів отримані від комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» і за результатами екологічного проєкту «Батарейка на утиль». Зібрана в одному місці інформація про пункти приймання второсировини дозволить залучити більше громадян до роздільного збирання сміття. Крім того, користувачі мають можливість додавати інформацію про нові пункти приймання вторинної сировини, які є в Миколаєві, але не вказані на мапі. І сьогодні працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області презентували словник фемінітивів для пресофіцерів та пресофіцерок територіальних управлінь. До Миколаєва із Києва передано 20 роздрукованих примірників словників. Крім того, їх можна скачати у Фейсбуці за посиланням «Знайти словників фемінітив ДСНС» і для себе саме роздрукувати цей словник. Тобто він доступний для кожного, хто цим цікавиться. Словник розроблено Державною службою з надзвичайних ситуацій. Щоб визначити саме жінок у професіях, які є, і напрямках діяльності, які є в самій державній службі. Прописані вони як диспетчерка, наприклад, фахівчиня, рятувальниця. Анна Горжієвська працює у відділенні технічного захисту інформації. Висловила свою думку з приводу використання фемінітивів. Як на мене, то різниці абсолютно ніякої, аби людина виконувала свої завдання, свої повноваження згідно, ну, на всі сили, скажімо так, щоб це ніяк не впливало на роботу. А чоловіче чи жіноче закінчення, я думаю, це не дуже буде впливати. Марія Подима говорить, що фемінітивами раніше не користувалась. Можливо, з часом це і обере свій оберт, буде вживатися людьми в службі або в цивільному житті у звичайних громадян. Але є інколи такі слова, які просто звучать, ну, з усмішкою на обличчя. Ну, місіонерка, мені якось дуже воно звучить дивно.
поліціянтка, поліцейська, тобто є такі посади, які я, наприклад, якщо не прочитаю словнику, я і не можу не знати, як вживати. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій чоловічої статі підтримують використання фемінітивів у колективі. Рятувальниця – це як для жінки, це я вважаю, що це просто це як повага до професії, а не тільки це просто рятувальника, а рятувальниця – це, я вважаю, що звучить дуже-дуже круто. Жінкам із колективу Державної служби з надзвичайних ситуацій подарували календарі з їх власними світлинами, де зазначені посади жінок із використанням фемінітивів. Завершився захід з загальним фото. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському музеї суднобудування та флоту відкрилась виставка «Миколаїв і Чорноморський флот за доби Української революції 1917-1921 років». Виставка організована спільно Музеєм суднобудування та флоту та Державним архівом Миколаївської області. Символом виставки є сучасний прапор Військово-морських сил України з підписами військовослужбовців. Підписи морських піхотинців, учасників антитерористичної операції, і датовані ці підписи 2018 роком. На виставці представлено близько 50 експонатів із фонду музею. Це моделі кораблів, це світлини того періоду, це гроші Української Народної Республіки, посуд з кораблів того часу, світлини кораблів, світлини тих кораблів, на яких вперше було піднято український прапор Української Народної Республіки. Це розповідь про людей, які сприяли українізації флоту. Оригінали документів взяті із Державного архіву Миколаївської області. Їх близько 120 примірників. Про період, який починається з лютневої революції в Петрограді і далі до приблизно березня, а можливо навіть і більше, ніж березня 1919 року, коли ми можемо говорити про зусилля українського уряду, зміні його, Центральна Рада, Гетьман Скоропадський, директорія по створенню Українського національного флоту або Українського державного флоту, да, як писали в документах, Український державний флот. Про тих діячів, які стояли на чолі флоту, тому що дуже багато з них мали своє, вели своє походження з Миколаєва, або народилися в Миколаєві і тут здобували далі освіту і служили в Чорноморському флоті, або були переведені до Миколаєва з інших флотів і тут жили і працювали. Подивитися виставку прийшов Олексій Коваленко, заступник начальника гарнізону з виховної роботи. Говорить про користь заходу. Для виховання військовослужбовців. Військовослужбовців суто військово-морських сил. Але не тільки іншим військовослужбовцям інших видів, також потрібно розповідати, що було 100 років по тому, що відбувається зараз в військово-морських силах. На жаль, мало хто це знає. Тетяна Яловенко – старший матрос військового оркестру військової частини А-31-30 військово-морської бази «Схід». Прийшла на виставку разом з колегами. Дуже багато людей абсолютно не знають, що відбувається, і не знають про визначних людей і взагалі. Коли був розвиток і що тут взагалі про що йшла мова. Це дуже корисно насамперед для нас, так як і ми молоді, не все ще розуміємо, не все ще знаємо і це відкладається якби, в наш досвід. Тому, як на мене, це дуже хороший урок. Виставка працюватиме до лютого 2019 року. Після документальна частина виставки експонуватиметься у військових частинах Миколаївського гарнізону. Частина із фонду музею стане постійною експозицією музею суднобудування та флоту. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це вся інформація. Я прощаюся з вами, бажаю всього найкращого.